Юлечка, я с вашего разрешения воспользуюсь такой возможностью, которая мне сегодня предоставилась, и хочу поздравить всех лидеров, всех коллег с наступившими невероятными сказочными праздниками, с вот тем волшебством, которое идет сейчас, с наступившим Рождеством. Дальше идут еще святки, дальше идет еще то самое волшебное время, когда мы с вами можем намечтать свой самый успешный новый 2022 год. И я хочу поздравить вас, дорогие лидеры. Хочу пожелать вам, конечно же, здоровья вам, вашим семьям, конечно же, тепла, добра, света, всех благ, всего самого-самого светлого и чистого, что есть в этом мире. И мне хочется пожелать вам, чтобы этот год для вас стал самым успешным, чтобы он разделил вашу карьеру на до и вот сейчас, и чтобы каждый из вас запланировал свой прорыв, свой суперрост, свой самый-самый успешный год, и пусть так и будет. И я счастлива, что я сегодня с вами. Я уверена, что первый каталог и Новый год принесет нам с вами новые результаты. Так и будет, и бомбанем новыми званиями, дорогие коллеги. А ну ставьте огонечки, кто планирует вместе с командой в этом году просто бомбить новые звания. Вот, я вижу, что посыпались огонечки. Я уверена, что так и будет, и самолеты, просто чартеры будут летать только на все конференции, там будем мы и наши с вами команды. Я вижу, что вы принимаете, ну а сейчас мы будем как раз говорить о том, что нужно делать для того, чтобы все то, о чем мы с вами мечтаем, сбывалось в нашей компании, потому что мечтать это хорошо, а если мы с вами еще будем что-то делать, да, и начиная с сегодня, такие, наверное, самые праздники проходят уже, да, которые мы прям очень-очень отмечаем, и, наверное, уже где-то нам нужно, да, брать себя в руки, кто еще не взял. Но я знаю, что многие лидеры работают буквально и 31 декабря, 1 января, это наши флагманы, наша гордость, пример. А кто еще где-то думает, что времени очень много, уже на самом деле 9 января, год уже летит, и нужно уже брать, да, брать те возможности, которые у нас есть в свои руки, и творить, вершить свою историю, писать новую главу своей книги. По поводу продуктов, слушала Юлю, понимаю, что на самом деле предложений много в этом каталоге. И, знаете, такая вот рекомендация, на чем фокусироваться? На том, что вас вдохновляет. Если вас вдохновляет Novage, у вас есть собственный результат, у вас есть результаты по команде, видеоотзывы, которые хорошо работают, да, личные отзывы, вот у меня там то-то, то-то, работайте, предлагайте, да, коммуницируйте по вашим чатам, по вайбер-группам, да, где вы представляете продукт на своих страничках, да, Novage. Если у вас есть личные истории по вашей команде, пребиотика нашего, да, который сейчас, ну, мега актуальный, транслируйте эту информацию. Информация, которая вас вот здесь вот внутри заряжает, драйвит, то, во что вы верите прежде всего, это будет всегда иметь результат, потому что энергия, которая основана на личном опыте, на том, во что ты веришь, она всегда дает результат. И если вы в это верите, если вам нравится продукт, вот в этом каталоге мои туши любимые, желтенькая и розовенькая, да, и если я знаю, что от них вот такие вот просто ресницы, да, это мой личный опыт, то это те туши, которые я всегда говорю, ну, это самые вообще там, самые-самые крутые. То, что вас драйвит, то, что вас вдохновляет, то, где у вас есть личные результаты, то, что вы любите, это всегда человек почувствует, да, с которым вы будете общаться. По продуктовым запускам у нас всегда есть продуктовый запуск каталога, на котором мы рассматриваем вкусняшки и спикер. Ну, в основном, да, много чего имеет в наличии, мы рассматриваем и текстуры, да, и еще раз вот такими глазами, где это в каталоге, я не видел, то есть вот такой запуск, да, где мы еще раз все вместе листаем просто каталог и смотрим, что там. Потом у нас есть, конечно же, чаты продуктовые, чат, в котором мы делимся своими заказами, да, вот этими, вот я там что-то взял, и вау, у меня вот такой эффект
видео, фото. У каждой команды есть свои чаты, в которых они также делятся отзывами. У нас есть чат помощник ЛТО, это там, где у нас, ну, такая, можно сказать, копилка отзывов, фотографий, да, как там карандаши, как там тенюлечки, как там что. И лидеры, наша ключевая команда, пользуясь случаем, благодарю вас, дорогие, за то, что вы есть. Вот я, Юлечка мне дала такие наводки, да, о чем мы сегодня будем говорить, и в каждой просто, в каждом разделе, о котором мы сегодня будем говорить, я думала, какая у нас классная Саша команда, потому что действительно, в общем-то, все готово, система готова, и есть ключевая команда, которая делит каталог по страницам и готовит вот эти вот самые отзывы, да, которыми можно работать и у себя в сторис, на продуктовых страницах, если они у вас есть, если вы ведете в чатах, и лично отзыв всегда работает, и каждый партнер, который только начинает, да, может взять эту информацию, и команде так очень удобно, да, что ты не сам все готовишь, а что ты в команде, ты взял какую-то часть, приготовил, да, подготовился, и остальная команда, да, доработала за тебя и усилила то, что ты делаешь. Вот, ну, в общем-то, наверное, все. Я думаю, что вы это тоже все делаете. Такой, наверное, основной месседж, да, вот к тому, что мы все делаем, делать то, что вдохновляет, что вас лично вдохновляет. Я уверена, у вас будут очень, очень, очень крутые продажи в этом каталоге. Юля? Анечка, дякую. Ви знаєте, я от зараз слухаю вас, ви кажете, кожен в команді робить якусь свою задачку і разом це все зливається в систему. Ось це дуже круто, тому що ви, от, напевно, у вас працює класно делегування, коли ви ділитеся обов'язками, кожен має якусь свою частинку, і разом ви вже з каталогом стартуєте практично з готовими матеріалами, з готовою системою. І це дуже круто, друзі. Я вам дуже рекомендую прямо записати собі цю фішку і якщо ви ще їй не слідуєте, то обов'язково спробувати. Плюс у вас є з чого стартувати, у вас є, наприклад, портал Oriflame, де ви можете взяти всю інформацію і з цього якраз сформувати свою систему. Анечка, дуже крута рекомендація. Пропоную нам тоді перейти до наступного розділу, який називається «Активність». Наші партнери бренду вже всі вчора, в 21-й годині, бачили, що в нас стартувала нова акція активності. Це інструмент, який підтримуватиме активність кожної структури, кожного партнера бренду. Акція в нас діятиме з першої і другої каталоги. І в рамках дії цієї акції можна отримати дуже крутий, стильний і потрібний на сьогодні термос за пільговою вартістю 99 гривень. Чому він крутий? Тому що він матовий. Це сьогодні стильний елемент. Він має свої кольорові елементи, які додають йому такої родзинки, скажімо. І він насправді дуже, дуже якісний, тому що при температурі -25 температура рідини, яка всередині, вона залишається на рівні. І ось ви бачите, є градація годин. Через скільки годин, ну, наприклад, найменша температура буде 40 градусів тепла. Це через 24 години після того, як ви залили рідину всередину. Тому продукт реально крутий, продукт потрібний, він точно потрібен і кожній сім'ї, в принципі, в кожен дім, і можна його отримати завдяки твоїй активності в першому та другому каталогах. Що треба зробити? Це сумарне замовлення від 50 бонус-балів в каталозі 1, сумарне замовлення від 50 бонус-балів в каталозі 2, і в каталозі 2 в тому ж замовленні можна буде замовити одразу термос за 99 гривень. Анечка, розкажіть, будь ласка, як плануєте використовувати цю кампанію, цю акцію в своїй структурі? Взагалі, які у вас вже реакції в структурі на дану акцію після вчора? Ну, звісно, всі хочуть термос, да? Поставте огоньочки, хто хоче термос. Нам дуже потрібен термос, от в нашу сім'ю. Я не знаю, чому у нас до сих пор його немає. От якісь поїздки, щось, і ми як-то проговорювали, що нам треба купити термос, і от ми як-то к этому никак не доходимо. Где-то ми брали даже куда-то там в поїздку у родных. И я уверена, что термос нужен всем. Акция крутая, потому что это возможность на протяжении двух каталогов нам 100% поддерживать активность в своих командах. Что мы будем делать? Конечно же, это классный инфоповод, и мы будем работать с этой акцией.
Наша задача оповестить всех, всех наших партнеров, всех наших потребителей, всех наших клиентов о том, что есть такая акция. Минимум нужно сделать два касания, то есть оповестить человека, да, и иногда мы думаем, мы написали там человеку, да, что есть вот такая возможность термос получить, а он не дает никакой нам реакции, да. И нам кажется, что, ну вот, ему, наверное, неинтересно. Или там, я ему уже писала там в прошлый раз по какой-то акции, вот теперь про термос, да, и там человек никак не реагирует. На самом деле, сколько много у нас вот по команде, я уверена, у вас тоже, да, вот то, что нам дает понимание, что наша задача, да, просто выполнять свою работу. Человек где-то побежал, где-то забыл, и сколько, если мы не проработаем еще раз, да, если мы не напомним человеку, сколько у нас такого, что человек просто не знал, что каталог заканчивает, да, рассчитывал, у него уже есть заказ, но он его не проведет, потому что забегался, потому что он не следит так, да, за тем, как идет каталог, как мы с вами, да, у него где-то там свои какие-то задачи, он забегался, он не оформил заказ, который он готов был оформить. Поэтому наша задача просто давать информацию. И каждый раз, вот, да, после проработки структур у нас одни и те же случаи, да, что люди, кто-то ответит, кто-то не ответит, просто оформить. Но наша с вами задача сейчас полностью оповестить всех, да. То есть что мы делаем? Мы берем наш инфолист, ключевая команда каждой команды делит этот инфолист и занимается тем, что оповещает каждого, да. То есть это могут быть в Вайбере переписки, это могут быть звонки, то есть как кому удобно, да, как у кого эффективно, опять-таки, да, есть партнеры, у которых очень эффективно идут переписки, есть партнеры, у которых эффективнее идут звонки, да, тут уже тоже вы смотрите на свою статистику. Но я уверена, что вы будете говорить с вдохновением о термосе, да, потому что, ну, он всем всегда нужен, и в семью всегда нужен, и на подарок всегда будет, да, отличный вариант. Поэтому я уверена, что это такая вот гарантия, да, активности по нашим командам, и есть партнеры, потребители, которые оформляют, к примеру, 30 баллов, 35 баллов, да, у нас есть возможность доработать и сказать человеку, опять-таки, да, что если у него будет от 50 суммарно, то у него будет вот такая возможность. Поэтому я уверена, что эта акция сработает очень круто, и мы с вами все будем и сами с термосами, и все наши команды тоже будут все с вот такими классными термосами этой зимой. Так, точно. До речі, Анечка, ви зараз сказали, що, наприклад, є людина 35 балів, це якраз чудова можливість допрацювати необхідні 15 або вище бонус балів. І що вам цьому допоможе? Класне знання фокусів каталогу. От коли ви для себе розумієте це джерело роботи з каталогом, от ви дуже круто його відпрацюєте, тому що у вас буде просто багато інфоприводу, у вас буде про що говорити, у вас буде що запропонувати. І при тому, коли ви цю людину знаєте і знаєте, що вона любить замовляти або що вона може захотіти замовити, у вас просто крутий інфопривід. Тому беремо участь у акції, і це класна можливість додатково зателефонувати неактивним партнерам. Що ж у нас є в принципі в рекрутуванні в діючому каталозі? В нас продовжує дію свою кампанію по рекрутингу «Твоя сумкоманія». Це вже останній каталог її дії, і в механіка все те саме. Тобто ми три каталоги працюємо за одною простою, дуже простою, але достатньо робочою моделлю. Запроси, допоможи розмістити замовлення, збери бонус-бали за ці замовлення і отримай подарунок. Взагалі, в рамках цієї кампанії у нас всі три подарунки за всі три каталоги беруть дуже трендові сумки. Чому вони трендові? Тому що, наприклад, тренд 22-го року – це м'які та пухові сумки. І ми з вами суто у тренді, тому що в нас з вами м'які та пухові сумки. Ось, наприклад, я з нашою маленькою сумочкою, як її вчепилась з моменту, коли вона приїхала мені, так я просто від неї вже і не відстаю. Це моя улюблена сумка, і я вже навіть отримую
докори в себе вдома, що ось ти маєш стільки сумок, а ходиш тільки з одною. Ну це такий період, розумієте, коли закохуєшся в сумку, так і з нею хочеш з одною ходити. Тож у вас зараз є можливість черговий раз отримати третю трендову сумку в рамках цієї колекції Альпіна. Це сумка через плече. І для цього треба всього лише регулярно рекрутувати, робити те саме, що ви робите для свого бізнесу. Рекрутувати мінімум двох партнерів бренду або VIP-клієнтів, або того і того, сумарно зібрати завдяки їхнім замовленням 200 бонус-балів, тобто ви їм допомагаєте, і завдяки тому, що ви їм допомагаєте, їхні бали конвертуються для вам для подарунку. І мати, звичайно, не менше, ніж 100 особистих бонус-балів, ви отримуєте ось таку класну і стильну сумку. І якщо ви активні у всіх трьох каталогах, якщо ви збираєте всі три сумки всю колекцію Альпіна, ви зможете отримати ще й таку круту валізу з протиударного комплексу, з суперякісними коліщатками і неймовірно стильно. А якщо зробити трішки понад, це 8 рекрутів сумарно і 800 балів сумарно. Тобто вам треба зробити дві дії: забрати всі сумки, мати сумарно 8 рекрутів, сумарно 800 бонус-балів, і валіза буде ваша. Анечка, що скажете ви про цю кампанію по відношенню до вашої структури? Я, звісно, як дівчинка і як більшість наших партнерів, звісно ж, акція бомбическая, сумки шикарные, чемодан вообще без слов. И, конечно, нам, девочкам, это всегда все надо. Когда мы видим новую акцию, когда мы видим новую сумочку, у нас сразу все загораются, как уроки на сыру, вот так тут глаза, и мы все готовы делать, лишь бы у нас была такая сумочка. Но это как бы шутки шутками. На самом деле, вот... мы в бизнесе с супругом вдвоем, да, и если я реагирую как девочка чисто, да, на то, что какие-то нам акции дают, то Саша мой, он, конечно, более реагирует по-другому, да, и мы всегда в команде смеемся, что бывает иногда так, что партнеры больше хотят заработать сумочку, чем новый уровень свой, да, и может быть вот где-то, и к счастью, что у нас есть такие акции, потому что это активность в наших командах, это рекрутинг в наших командах, благодаря тому, что компания дает такие подарки нашим лидерам, нашим партнерам. Но если копнуть вглубь, да, и вот тот фокус, который у нас всегда есть, наша задача каждого нашего партнера научить рекрутировать, чтобы вне зависимости, есть сумочка, нет сумочки, есть чемоданчик, нет чемодана, рекрутинг – это основа нашего бизнеса, это сердце нашего бизнеса. Если каждый партнер будет уметь просто рекрутировать в системе, делать свою работу так, как это должно быть, да, чтобы обеспечивать себе приток новых партнеров и рост своих команд, то вот эти вот все прекрасные подарки, сумочки, все это будет просто идти автоматом. Вот наш фокус – научить партнера рекрутировать, да, иметь глубинный фокус, свою цель по маркетинг-плану компании на лестнице успеха. И тогда вот просто еще дополнительно бонусом собирать вот эти вот все прекрасные плюшки, которые дает нам компания. Конечно, коммуникация, да, в принципе, такая же, как и по термосу. Идет коммуникация в общих чатах, идут коммуникации дальше, да, каскадно по командам, по ключевым командам лидеров, да, там уже по своим чатам тоже партнеры дают коммуникацию. На вот такие акции включаются и партнеры, которые не 100% в бизнесе, да, потому что они тоже хотят, да, сумочку, тоже хотят рюкзачок, о котором, я не знаю, в нашей команде все мечтали о рюкзаках. Напишите, пожалуйста, вы мечтали о рюкзаках? У нас вот был с вами такой черненький, да, с заклепочками, и вот у нас он у всех был, и мы ждали, когда будет новый рюкзак наш, да, наш с вами рюкзак. Потому что мы же признаем только все наше, да, и нам надо было просто, чтобы был рюкзак, и вы все его ждали, да, и вижу, что вы тоже ждали рюкзачок. Поэтому коммуникация идет, конечно же, такие сумки, они не могут, да, не вызывать желания
попробовать свои силы даже у тех людей, которые не рекрутируют, да, вот так постоянно в системе. Поэтому еще один классный повод пойти в свои команды, пойти в свой инфолист и найти там людей, которые скажут, да, мне интересно, я хочу, да, что нужно для этого сделать. Клас. Ну, бачите, я подала рекрутингову компанію чисто через сумки, як дівчинка. І якраз суть в тому, що сьогодні я більше подаю вам, друзі, теорію, а наша Аня подає вам конкретну практику, тобто ту практику, яка працює безпосередньо в структурах. Тому це і є сьогодні цінністю нашого вебінару. Анечка, я зараз скажу, що я просто сьогодні трішки вас нотую, і, в принципі, у нас вже зароджується традиція в команді Oriflame Україна нотувати наших лідерів, тому що у вас народжуються крилаті фрази, а ми потім ті крилаті фрази так само говоримо, і вони у нас тут, ось тут сидять в серці. Наприклад, сьогодні ви промовили рекомендацію, а бомбанемо нові нові звання в цьому 2022 році. Я за те, щоб ця фраза укорінилася у кожного з нас сьогодні в рамках даного вебінару і пройшла з нами цілий 22 рік, щоб ми в результаті 22 року згадали цю фразу. І тільки що ви промовили дуже класний момент, що рекрутинг – це серце нашого бізнесу. Так само, як продукт король, то рекрутинг – серце нашого бізнесу. І реально, якщо відноситись так до рекрутингу, як ви тільки що зарекомендували, тобто брати в фокус бізнес-можливості, а сумки – це додаткова така плюшка і можливість подарунок, які йдуть автоматом. Ось це дуже круто. Тож, друзі, рекрутуємо, але з ціллю бізнесу, а подарунки, вони будуть самі собою автоматом. І це буде якраз приємним бонусом. І так само Аня дуже чітко зараз сказала про те, що фокус то на бізнес, тобто ми створюємо конкретні дії по відношенню до нашого бізнесу. Якраз ми зараз з вами підходимо до теми лідерських програм і будемо говорити про такі три лідерські фокуси, лідерські програми, як Гран-прі, ювілейний лідерський клуб і Double Speed 2022 року. Якраз фраза Ані «Давайте бомбанемо нові звання у 2022 році», я впевнена, що вона буде реалізована завдяки цим двом програмам, завдяки цим програмам трьом, і фокус ми зробимо безпосередньо на ювілейному лідерському клубі і Double Speed. Отож, якщо ж стартувати з програми Double Speed, то який основний меседж і посил ми маємо в цій програмі? Ми маємо змогу закрити нове звання за 4 каталоги. Нам вже знайоме таке налаштування «Закрий звання за 4 каталоги», тому що ми мали схожу програму в 2021 році. Але такої можливості, як отримати до 150% премії в 2021 році, ми не чули, тому це новинка і це дуже крута можливість. І дивіться, якщо ж дивитися по стандартному плану успіху, на нове звання, наприклад, золотий директор чи директор, поглянемо просто на звання директор. По стандартному плану успіху директор може заробити $1000 за закриття нового звання. З Double Speed 2022 року ця премія сягатиме $1500, тому що є змога заробити до 150%. І те саме, наприклад, по званню «Золотий директор». $2000, а тепер $3000. І це все завдяки тому, що в Oriflame в 2022 році ювілей, і компанія Oriflame в честь свого дня народження ювілею дарує подарунки усім, і в тому числі преміальні подарунки у вигляді премій. Наприклад, у нас є два періоди. Перший період – це коли ми закриваємо звання і отримуємо свої перші 50% премії. І впродовж другого періоду, який у нас наступає одразу після закриття першої частини звання, у нас є наступні 8 каталогів для того, щоб отримати ще 100% премії. Тобто, якщо ми отримали $500, 50% премії, то в наступні 8 каталогів ми можемо отримати ще $1000 в другому періоді. Ми отримуємо 1/8 за кожен каталог за підтвердження нашої кваліфікації, критеріїв нашого звання. І що саме круте, ми ці гроші
не чекаємо 8 каталогів, а ми отримуємо їх за результатами кожного каталогу. Тобто, якщо я закриваю звання, якщо я відкриваю кваліфікацію зараз в першому каталозі, закриваю звання за результатами четвертого каталогу, за результатами четвертого каталогу я вже директор, я вже заробила свої 50% премії, тобто $500, то з п'ятого каталогу вперед в мене є 8 каталогів, за результатами кожного з яких я буду отримувати, якщо підтверджую критерії, по $125, які в сумі складуть $1000. І в сумі ці всі суми складуть $1500. Ще одне круте повідомлення в рамках DoubleSpeed 2022. Ви можете кваліфікуватись на одну із цих конференцій, або навіть на кілька із цих конференцій, вперше за допомогою нового звання по програмі DoubleSpeed, тобто закритого за 4 каталоги. Важливо, що необхідно на завершення кваліфікації, конкретної із цих кваліфікацій, бути у званні, яке відповідає цій кваліфікації, і в останньому каталозі завершення кваліфікації мати критерій по підтвердженню груп на це звання. Також в 2022 році всі звання не лише досягаються за допомогою DoubleSpeed 2022, але й підтверджуються. Це означає, якщо ви, наприклад, кваліфікуєтесь на золоту конференцію в Дубай вже не вперше, тобто по групам, і вам так само необхідно на завершення кваліфікації мати підтверджене звання золотого директора, то ви можете його підтвердити за допомогою програми DoubleSpeed, правила 4 із 8, і також в останньому каталозі кваліфікації мати критерій груп на це звання. Анічка, що ви скажете про цю програму? Я впевнена, що у вас зараз буде багато що сказати, тому що ви не дарма таки порекомендували нам бомбанути з новими званнями у 2022 році. Ну, звісно, акція просто бомбічна і не воспользоваться, наверное, мы даже не имеем права, и все, кто, знаете, ну, как-то ждал, наверное, подходящего момента, да, вызревал вот до того, чтобы открывать свою квалификацию, вот, наверное, для каждого из нас наступил тот самый момент, когда это нужно делать, потому что сама по себе программа DoubleSpeed очень крутая, когда ты всего за 4 каталога уже вот, да, по тем правилам прошлого года, когда мы закрывали звание бриллиантового директора, 4 каталога, и ты уже в статусе бриллиантового директора. Ну, это очень круто, да. И в прошлом году эта акция была крутая, потому что ты быстрее достигал статуса, да, ты квалифицировался также на мероприятия, на конференции, но премия была просто вот стандартная, да. Если бы мы бриллиантовую квалификацию закрыли в этом году, вот, коллеги, не 6 тысяч долларов, да, а уже это 9 тысяч долларов, вы представляете, насколько просто вот даже наши премиальные вырастут, да, и на вот эту вот разницу вот, возможно, то, о чем мы сильно-сильно мечтаем, потому что мечты, которые нас опять-таки вдохновляют, наши мечты, они дадут нам вот двигаться сейчас. Вы просто возьмите эту премию свою, да, на которую вы планировали, да, звание вот свое, а сейчас с измененными условиями, вот возьмите просто, да, и потратьте эти деньги, возьмите и потратьте, куда вы потратите. И если это вот что-то для вас такое сокровенное, то, что для вас очень важно, вы почувствуете, что у вас появляется какой-то вот тот самый моторчик, да, который вас будет двигать, и чтобы у вас не было там где-то сегодня выходной, а где-то там какой-то праздник, этот моторчик, он вас будет двигать постоянно, потому что вы будете знать, куда вы возьмете, да, и потратите вот эти вот деньги, да, которые дополнительные. И очень круто, просто вот невероятно, что у нас у всех с вами еще есть возможность в последние вагончики запрыгнуть, потому что все квалификации сейчас в разгаре. Если мы сильно-сильно захотим, я уверена, что сейчас будут такие, знаете, где-то, наверное, по-хорошему сумасшедшие лидеры, которые возьмут и сделают квалификацию Дубай, например, да, которые поймут, что всего 4, ну, никогда в жизни так не было, 4 только, да, каталога, ты в статусе золотой директор, ты закрываешь это звание, да,
Вот, пожалуйста, ты уже одной ногой на золотой конференции, да, учитывая, что еще и премия дополнительная. Поэтому это вот как раз нам с вами, я уверена, каждому, да, у нас есть такая задача увеличить свои доходы в этом году, увеличить доходы по команде и новые звания. Очень хочется в этом году, какой прекрасный у нас был банкет директоров, и просто сцена наша ломилась от лидеров с новыми званиями, с чеками, и очень хочется, чтобы мы с вами каждый год огромными просто командами съезжались на все банкеты, на все конференции, летели самолетами, и чтобы у нас с вами, вы знаете, всегда было такое состояние роста, успеха, движения. И эта программа, я уверена, она нам с вами в этом поможет, потому что действительно вот такие премии, да, когда они увеличатся, это очень мотивирует. И просто пропишите, промечтайте, куда пойдет ваша вот такая премия, да, вот такой бонус, который вы заработаете дополнительно. И я уверена, что у вас появится вот тот самый моторчик или крылышки, которые понесут вас к вашему новому результату. Так, что... Ох, ви мене прямо зараз зарядили. Я зараз відчуваю, пробую відчути, що відбувається зараз в думках наших учасників, наших слухачів. Анічка, це просто от я розумію, що в цьому році ваша команда точно бомбане. Ми з Сашою об этом дуже мечтаємо. А я за цей час розкажу вам про ювілейний лідерський клуб, який у нас вже ось в цьому каталозі зараз, практично вже сьогодні, стартує. Програма, яка дозволяє заробляти бонуси кожен із чотирьох каталогів її дії за допомогою активним діям, рекрутуванню, активації і досягненню. Отже, вона діятиме в нас з 1 по 4 каталоги. А менеджери і старші менеджери та вищі мають змогу заробляти бонуси. Наприклад, менеджери 500 тисяч, 1500 гривень, старші менеджери та вищі 3000 гривень. А це все фіксується по результату кожного каталогу. Наприклад, у нас сьогодні вже діє перший каталог, і перша фіксація на цей перший каталог відбулась в минулому каталозі, тобто в тому, який завершився вчора. Відповідно, обов'язково перегляньте всю вашу структуру на предмет того, хто у вас потенційний учасник даної програми в першому каталозі. Це задача номер один. Задача номер два – обов'язково переглянути, хто надалі буде в ній брати участь, кого так само потрібно проінформувати, підтягнути. І як будуть виглядати взагалі персональні плани та умови для учасників даної програми. Насправді, друзі, все настільки просто, що аж інколи страшно, тому що важливо просто не спускатись з рівня, який ви закрили по результату минулого каталогу, а то і зростати, що в ваших інтересах, виконувати особисті бонус-бали. Наприклад, менеджери 12, 15, 18% – це 150 бонус-балів. І виконувати індивідуальний план по кількості активних партнерів бренду або VIP-клієнтів, або і тих разом з мінімальним замовленням в 10 бонус-балів. Ці всі індивідуальні плани у вас будуть формуватися в звіті в особистому кабінеті. Крім того, вони будуть у ваших регіональних менеджерів з продажів, які можуть надавати ці плани директорам, а директори вам або напряму ваші регіональні менеджери вам. І для старших менеджерів та вище, наприклад, які були на цьому рівні і званні по результату 18-го каталогу, вони претендують на бонус 3 тисячі гривень. Також необхідно мати рівень не нижче старшого менеджера, рівень, тобто звання і рівень об'ємної знижки, 200 особистих бонус-балів. І тут вже індивідуальний план по рекрутингу і активності. Також з мінімальним замовленням на 10 бонус-балів, наприклад, рекрутів повинно бути не менше, ніж 10, а активних повинно бути не менше, ніж 30. Це буде враховано вже в ваших планах, тому, наприклад, якщо бак по відношенню до баку прорахунок у вас показує менше, ніж 10, то у вас апріорі буде стояти в плані 10. Або якщо бак показує план не менше, ніж 30, то план буде стояти, точніше, менше 30, план буде стояти не менше, ніж 30. І це просто
нереально крута програма, яка має нереально круті можливості. Я б зараз хотіла дуже почути від Ані, от що саме таке круте зачепило вас в цій програмі? Тому що в мене є одна фішка, яка мене зачепила в цій програмі. Дуже цікаво почути від вас, що от в вашій структурі, вас з Олександром, ваших лідерів зачепило в цій А, програмі? ну, деньги это всегда хорошо. И у нас вот прям на этот год есть в целях увеличения доходов наших команд. И вот сразу, да, мы этот год запускаем, и у каждого партнера есть возможность, да, помимо того дохода, который идет, да, нам с вами по маркетинг-плану, заработать дополнительно. Если мы берем с вами старшего менеджера, дополнительные 12 тысяч, да, которые также можно запланировать. Я знаю, вот девчонки у нас по команде, Танюша Витковская, когда-то вот была аналогичная акция, да, намечтала новую кровать в детскую. Вот просто представьте, да, вот эту акцию с позиции того, что будет, если вы выполните условия, да, а вы позволите вот такую кровать, да, новую кровать мечты своему ребенку, что вы позволите себе, когда эти деньги дополнительные придут, да, придут вам в виде вашего дохода, и тогда появляется вот та самая энергия, которая вот где-то там, да, вот тем самым моторчиком включится, ты будешь смотреть, где что не хватает, да, ты будешь двигаться, ты не будешь пропадать. А на самом деле вот все акции, которые вот сегодня мы обсуждаем, они к чему ведут? Они ведут к нашей активности, они ведут к рекрутингу, они ведут к тому, чтобы мы что-то делали, да. То есть если у нас есть с вами цель, если у нас есть путь, видение того, каким мы хотим видеть этот год, вот видите все эти акции, которые мы обсудили, просто делайте свою работу, и вот представьте, сколько всего, да, помимо там подарков, сумочек, чемоданы, деньги дополнительные, сколько мы всего с вами соберем по пути к нашему, к нашей новой премии, к нашему новому званию, да, к премии, которая будет у нас 150%. Просто вот увидеть, куда я хочу прийти сегодня, да, вот Новый год стартовал, сейчас очень круто обнулиться после 21-го, где-то взять, да, вы знаете, что не бывает плохого опыта, все то, что с нами происходило, это нам нужно было для нашего роста. Если мы где-то усвоили урок, да, то поблагодарить, отпустить и обнулиться. Я всегда своим партнерам говорю обнулиться в Oriflame. Есть замечательная возможность каждый год, каждый каталог, каждый понедельник начинать с чистого листа. В любой момент можно стать тем человеком, которым ты мечтаешь быть, вот самым сумасшедшим, креативным, харизматичным лидером и создавать жизнь своей мечты. И вот 22-й он уже наступил. И где-то сейчас вот отбросить все то, что у нас не получалось, да, или там все те убеждения, которые были у нас. Посмотрите на истории самых крутых мировых топ-лидеров нашей компании. 2 года там, да, что-то не получалось, 3 года что-то не получалось. И сегодня это лидеры, за которыми идет огромная команда. Просто оставьте вот весь вот тот опыт, да, который не нужен, все эти убеждения, которые не нужны в 21-м, и вот сейчас с чистого листа просто ныряйте, да, во все акции, которые есть. Тем более компания нас услышала, и эта акция, она без истории. То есть все мы, да, вот у нас был результат в прошлом отчетном периоде, который вчера закрылся, да, компания зафиксировала, да, вот все то, что мы с вами делали, можно сказать, еще принесли, да, из 21-го. И теперь наша задача с вами просто двигаться вперед. Вот с той точки, да, на которой мы оказались в 21-м году, у нас есть возможность двигаться вперед по пути, собирая все вот эти вот прекрасные плюшки, деньги, да, бонусы, идти к своей премии. Поэтому я предлагаю обнулиться каждому из нас. Сейчас посмотреть, где я, и понять, какой у меня может быть бонус, да, по этой программе. Запланировать новую кровать в детскую и вперед.
Так, точно, ви знаєте, це, до речі, дуже класна фішка. Я про неї зараз також от собі уявила. От, друзі, уявіть, ви зараз розумієте, чітко розумієте, що ці всі бонуси вони настільки реальні, наскільки ну просто до неможливості. От вони ось тут лежать, чекають на вас. І настільки крутої можливості, коли не береться максимальний рівень історії, до прикладу, а береться чітко те, що ви зробили вчора. І за результатом того, що ви зробили вчора, ви сьогодні можете заробити бонус. Це неймовірно крута можливість. І Аня дуже класну рекомендацію дала: заплануйте собі щось, чи це ліжечко в дитяче, чи це планшет вашій дитині, чи це щось для вашого використання, щось таке, про що ви от собі мріяли, хотіли купити, але все ніяк не складалось. Просто візуалізуйте собі це, і ви будете розуміти, що ось. Моя візуалізація, яку я хочу, ось вона тут, для того, щоб мені її звідси взяти, мені треба забрати звідси бонуси. І у вас чітко буде вимальовуватися план, як ви будете ці бонуси заробляти. Та навіть тут не треба вимальовувати план, тут все зрозуміло і тут все є. Вам дається план, у вас є чіткі дії на каталог, вам тільки треба, можливо, їх підшліфувати, взяти всі інструменти, які дає компанія, і бомбанути в першому каталозі, заробивши свій бонус. Але в першому каталозі ви так само. Паралельно тому, що ви зробляєте свій бонус, ви ще можете повпливати на свій майбутній бонус в другому каталозі, тобто зробити так, щоб ви в другому каталозі могли заробляти більший бонус. Наприклад, якщо ви включилися по результату 18-го каталогу на 12%, то ви в першому каталозі можете заробити додаткових 500 гривень. А якщо ви в першому каталозі, заробляючи цих додаткових 500 гривень, досягнете 15% з відривом, ви в другому зможете заробити вже 1000 гривень. І так далі. Можете дійти і до 3000 гривень. Чому ж би не крута можливість заробляти на свою якусь цікаву теперішню мрію і паралельно зростати, і паралельно ще йти до вашого досягнення по програмі Double Speed? Як на мене, рекомендація Ані вартує всіх зірок, які тільки можна зібрати, тому що вона настільки практична, настільки робоча і крута, що її от взяти треба собі записати, що я, до речі, відмою і зроблю зараз, і використовувати. Добре, ми з вами рухаємось далі, і в нас з вами так само діє програма Гран-прі, яка діє з каталогу 16 по каталог 8. Вона дуже тісно зв'язана з періодом кваліфікації на золоту конференцію. І, наприклад, хто бере участь в цій програмі? В цій програмі беруть участь старші менеджери. Завжди старший менеджер або вище. Тож включайтесь, навіть якщо ви ще досі не включились. Якщо ви вже включились і продовжуєте свою участь, ви молодець, накопичуйте надалі свої медалі. Якщо ви ще не включились, у вас ця можливість є, тому що вступити можна в будь-якому каталозі кваліфікації і завдяки стрімкому зростанню, завдяки розвитку, наприклад, ваших нових груп на шляху до золотого директора, ви можете заробляти золоті медальки. А чому би і ні? Срібні медалі, бронзові медалі. Хто буде переможцем даної акції, даної програми? Це будуть три лідери з найкращими медальними результатами в нашій країні, які отримують по два запрошення і відправляться в Стокгольм, де зможуть побувати на рідній землі нашої компанії, звідки вона родом. Шість людей, делегація з шести людей буде відправлена із України. Цікаво, хто це буде. Головне, щоб це були обов'язково ви. І так, дана програма тісно зв'язана з золотою конференцією в Дубаї, тобто діє до такого ж самого періоду. Всі ті партнери бренду, які беруть участь у гран-прі і так само кваліфікуються на золоту конференцію. Якщо ви кваліфікуєтесь, не якщо, а коли ви кваліфікуєтесь на золоту конференцію, ви так само паралельно можете активно брати участь у гран-прі, увійти в топ-2 лідерів українського рейтингу по найкращим результатам, і тоді. Будучи в Дубаї на золотій конференції, ви зможете обрати для себе одну із шести мрій. Я знаю, що більшість обрала би одну із тих мрій, про яку я думаю. І Анечка, як ви думаєте, яку мрію наші учасники б обрали із шести? Конечно же, это бизнес-завтрак с Магнусом. Это то, что это нельзя просто сравнивать со всеми другими предложениями. Это как бы идет таким вот отдельной такой графой, потому что то все такое развлекательное, да, а завтрак с Магнусом, это, конечно, почетное, это то, о чем все мечтают, я уверена. Это то, что войдет в историю, да, своего пути. Поэтому здесь вот
такое, я думаю, у всех будет бороться. Саша, мы, конечно же, хотел бы летать на всем том, что представлено. Я трусишка, я ни на чем не хочу. Я, конечно, хотела бы, а тоже лететь на парашюте над вот этими вот пальмами, да, какой-то вид, как нам, когда нам представляли конференцию, как это было круто. Я бы хотела, но я боюсь. Анечка, я вам скину своє відео, як я літала з парашутом сама, тобто стрибала з парашутом, ви перестанете боятися, це неймовірні відчуття, ти наче народжуєшся знову на світ. Тому ваш Олександр дуже правильно думає, я би так само політала над всім. Ви знаєте, от коли робиш щось таке, чого ти дуже сильно боїшся, потім ти абсолютно інша людина. Але і сніданок з Магнусом – це момент, який може повністю перевернути не просто світогляд, а в принципі твоє життя, тому тут дуже хороша думка. Да, тут дуже тяжелий вибор. Я чула навіть коментарі, що а чому не можна взяти Магнуса, покататися з ним на Ламборджині, стрибнути з ним з парашутом. Ну, тобто, в принципі, можна з Магнусом, ну, якщо гарно, якщо, по-перше, вивчити англійську, а хоча Магнус і російською гарно розмовляє, ну, я думаю, для нього буде гарним показником, якщо ви прийдете і будете з ним говорити англійською. Тож, багато що можна вирішити і намріяти собі. Друзі, мрійте побільше і обов'язково це все буде збуватися. Отже, в нас практично вже, ми підходимо з вами до завершення всіх тих крутих можливостей, які у вас чекають і в першому каталозі, і в 22-му році. І я б хотіла ще нагадати вам, що в нас діє 4 кваліфікації, одна з яких – це золота конференція в Дубаї, до завершення кваліфікації якої залишається 8 каталогів. Тож не боріться, передивіться ще раз ваші плани, ваші стратегічні плани, які ви собі прописували, за необхідності підкоригуйте, особливо з врахуванням Double Speed, і обов'язково будьте кваліфікантом на цю конференцію, тому що це буде щось неймовірне. Банкет директорів 2022. Це не просто банкет директорів 2022, це ювілейний банкет директорів, тому що в Україні також буде день народження, 25 років Oriflame в Україні. І ті з вас, хто були в серпні на банкеті, ви прекрасно розумієте, наскільки, ну, куди, звичайно, ще можна перевершити наші банкети, ну, кожного разу, слава Богу, компанії це вдається робити, тому просто тільки уявіть собі, що буде в цьому році. І, звичайно, що всі ті партнери, які не були, наприклад, на банкеті і мають змогу потрапити в цьому році, обов'язково скористайтеся цією можливістю, не упустіть її, тому що банкети завжди змінюють повністю світогляд і ламають всі стереотипи. І після банкету ви вже ніколи не будете тою людиною, яка була до банкету. У вас абсолютно зміниться світогляд, думки і саме основне бажання, тому що це найкрутіша світська подія в Україні, ми можемо голосно про це заявляти. І звичайно, що у нас ще досить таки достатньо часу до завершення кваліфікації на діамантову та виконавчу конференції. Це 12-й каталог 2022 року, тобто до 12-го каталогу діє кваліфікація. Тож не бійтеся ставити амбіційні цілі, тому що часу у вас ще є достатньо, і у вам в допомогу плюс програма Double Speed. Тож навіть не думайте собі ставити рамки в ваших амбіціях і в ваших бажаннях по кваліфікації на ту чи іншу конференцію. Анечка, що скажете нам, в принципі, за рахунок конференції? Що порекомендуєте нашим учасникам з приводу конференції? Запланировать, і навіть запланировать в тому випадку, коли кажеться, що це недостижимо, це невозможно, це для кого-то, хто там что-то. Вот просто запланировать и делать все от себя зависящее, и даже иногда сверх, может быть, нормы, да, и сверх усилий, которые мы прилагаем, и просто вот хотеть настолько, да, чтобы вот огонь и жажда была такая, что просто вот все сложится так, что вы там будете обязательно. Наша вот Саша история, мы когда первый раз квалифицировались на золотую конференцию в Париж, нам не хватало групп, то есть мы шли в квалификации одновременно 3 званий, но мы не попадали в Париж, то есть как бы групп не хватало, и объявляют акцию, которая
при выполнении условий добавляет 3 группы квалификаций. Когда ты веришь, когда ты мечтаешь, когда ты понимаешь, что это твое путешествие, оно должно быть. Вселенная будет тебе помогать, и как-то все будет образовываться так, что в итоге все получится. И у меня есть 2 такие любимые новые фразы. Я думаю, вы заметили, что я очень люблю различные фразы, да, и вот по поводу конференции, по поводу, насколько это реально, да, вот каждый из нас там понимает какие-то свои силы, да, статистику свою, и вот сейчас они идут в разгаре, да, на какую там, на какую замахнуться. Первая фраза: ты видишь то, во что ты веришь. Вот когда ты веришь, вот, да, во что-то, что я буду в Дубае 100%, буду там лететь на этом парашюте, ты это увидишь. Нам хочется сначала увидеть, а потом поверить, но так не бывает. Сначала рождается вера наша в то, что это будет. Сначала это рождается, мы с командой на последней планерочке так классно поговорили и говорили о том, что когда мы мечтаем, когда мы верим, мы в пространстве уже создаем материю, что это произошло. И потом, когда это все встречается в одной точке, если посмотреть, да, там в другом разрезе, чем там какой-то год идет, то это происходит, потому что ты уже создал. То есть сначала ты веришь, а потом это с тобой происходит. А вторая, тоже ее, в принципе, можно, да, сюда приурочить. Невозможно не существует, просто это возможности, о которых ты пока не знаешь. И я понимаю, что в этом мире возможно все. Просто, может быть, этого еще никто не делал. И тогда каждый из нас может стать первым. За максимально короткие сроки там, открыть, закрыть ту или иную квалификацию и квалифицироваться, и исполнить свою мечту. Ой, Аня, я записала ваші крилаті фрази, і як на мене, в мене сьогодні півсторінки блокнота записано вашими крилатими фразами. Ви дуже глибоко мислите, і ви дуже глибоко це все відчуваєте. І я більш ніж впевнена, що зараз кожен з наших учасників нашого онлайн-заходу прямо проникся цим. Я дуже хотіла, друзі, вам побажати, щоб ці слова не прийшли просто повз вас, повз ваше серце, а вони там залишились і дали вам поштовх до дій, до конкретних дій, які ви будете виконувати сьогодні, завтра, в процесі першого каталогу, в процесі наступних каталогів, і що вас приведе до тої цілі, яку ви собі поставите і заплануєте. Анечка, я хотіла вас так само попросити дати, напевно, такі 3 самі потужні поради нашим учасникам, як вони можуть каталог 1 і, зокрема, напевно, рік зробити для себе успішним. От такі робочі, конкретні ваші крилаті поради. Перше – це використовувати всі можливості. Сьогодні ми розглянули программы, да, не одну даже, которые дополняют друг друга, которые где-то перекликаются, которые, в принципе, все, для чего они есть, да? Для того, чтобы мы с вами росли, для того, чтобы у нас с вами, да, там, где нам надо выполнять с вами рекрутинг, активность, то есть эти все показатели нужны нам для того, чтобы расти. Если мы будем это все делать, мы будем расти. Лидеры, которые делают, да, получают результат. То есть мечтать круто, мечтать классно, но если мы все возьмем, да, и будем просто делать вместе со своей командой, а команда в первую очередь это я. Если вы сидите сейчас и думаете, да, вот, они хорошо, у нее команда, они там распределили все, и вот тебе готовая уже система. Каждый из нас – это уже команда. Каждый лидер, каждый топовый лидер – это когда-то один человек, который принял решение и пошел. Да? Поэтому если у вас сейчас нет еще команды, если вы один, то идите вперед, и команда, в первую очередь, лидерство. Да? Вот кажется, что за лидером, ну, там, идут люди. Если ты сам идешь, лидер – это тот человек, которого в спину никто не толкает. И тогда, если ты идешь, да, сам,
тебя никто не толкает в спину, ты идешь, вот по какой-то, я не знаю, там магии за тобой, сзади начинают выстраиваться люди, да, и идти. Поэтому в первую очередь вот себе самому Новый год стартовал, сам с собой разобраться, да, никакая у меня там команда рекрутирующая, да, или там не участвуют активно, или не разбивают там каталог на страничке. А что я делаю, да, в первую очередь с собой, да, решить этот вопрос, что я делаю, я для себя команда, и если да, то уже самому делать, и обязательно будет результат, все использовать. Компания всегда готова, я тоже очень люблю эту фразу, команда ее знает наизусть, компания всегда готова дать новую акцию, дать сумочку, дать чемодан, дать премию, увеличить, дать бонус, да, вернее, по юбилейной программе, увеличить премию по Double Speed. Но есть другой вопрос, а ты готов? Компания готова, а ты готов? Еще раз, да, вот я вернусь к теме, проанализировать свой 21-й, потому что еще вот пока святки идут, просто в воздухе, мне кажется, летает волшебство. Если вы еще не прописали свой самый счастливый, самый успешный 22-й год, сделайте это. Размечтайтесь на полную катушку, уберите все «если». Вот, знаете, когда мы мечтаем, вот на, учитывая, да, свои там, как я двигаюсь быстро, там, если мы мечтаем взять какую-то покупку, мы мечтаем на свой доход. На самом деле мечтать нужно так, как будто бы нет границ, и мечтать так, как будто бы любых «если» не существует. Как будто вы, вот все, о чем вы мечтаете, даже самое там невозможное, что вы сейчас только начинаете, а говорите «буду бриллиантовым директором», да, и вот на доходы бриллиантового директора, на премию уже себе запланировали, все, вы уже создадите это. Создадите просто уже в материи, и вы будете идти к этому. Вот просто сделайте это, пока еще такое время идет, если вы не сделали этого, да, еще вот там в декабре месяце, сделайте это сейчас. Каждый из нас пишет новый том своей книги. И представляете, как будет круто, когда в декабре 22-го года каждый из нас будет счастлив, доволен, представляете, доволен, доволен и счастлив тем званием, тем доходом, который есть у меня и есть по команде. Когда ты понимаешь, что ты живешь, да, кайфуешь, ты в процессе, ты идешь по своему пути, у тебя все получается. Я вам искренне этого желаю, дорогие коллеги, дорогие друзья. Пусть у вас все получается. С нами сильнейший партнер, компания Reflame. С нами наши любимые асмы, которые вам помогут, подскажут, отчеты просчитают, распланируют все квалификации. Спасибо вам огромное. Воспользуюсь случаем, поблагодарю тех лидеров, что вы рядом, что вы помогаете, что вы стучитесь, что вот вам тебе список такой-то у тебя тут есть, твоих партнеров туда, вот у тебя там квалификация. Мы с вами в сильнейшей команде лидеров, сотрудники с нами, компания, которая готова. И один вопрос, а ты готов? Готов сделать 2022 самым успешным годом, который будет для тебя историей, который перевернет вот так все и будет вообще, ознаменует вот ту жизнь, начало той жизни, о которой каждый из нас где-то там мечтает. Все, я все, Юлечка. Анечка, дякую вам. Ви знаєте, я пропоную нам всім, взагалі всім нашим учасникам, ось на цій ноті, коли ви сказали, а ти готовий, чи ти готова, друзі, не пропускайте ось цей момент, який ви зараз словили, тому що я відчуваю, які у вас зараз мурашки пішли по тілу, тому що у мене так само. Підіть зараз в наш чат Golfo VIP і напишіть, на що я готовий чи готова в каталозі номер один. Це буде ваше декларування, ваших дій в першому каталозі, і ви вже від них нікуди не дінетесь. І ваші мрії точно підуть за вами. Анічка, я вам величезно, не я, вся команда Oriflame Україна вам величезно подякую. Те, що ви сьогодні поділили нам час. Тому що Благодарю, благодарю всех лидеров, Юлечка, благодарю за приглашение. Я считаю, что
Запустились мы отлично, Новый год стартовал, и впереди новые победы наши с вами. Всем благодарю за обратную связь, всех обнимаю и встретимся на всех самых-самых крутых банкетах и конференциях. Абсолютно, там і побачимось, і звичайно, що зараз побачимось в чаті GoFo VIP, тому що ми чекаємо ваші декларування. Анечка, ще раз дякуємо, записом поділимось. Сьогодні грандіозний запуск, і нехай така грандіозність у нас відбудеться весь 22-й рік. Всім красивого, прекрасного і активного дня, і звичайно, що подальших наступних днів. Всім бувайте! Всім пока-пока!